Радха-ятра у перекладі означає «хода колісниць». Така церемонія символізує повернення аватарів Крішни додому з довгої мандрівки. Колісниця із дерев'яними фігурами аватарів проїхала набережною. Люди тягли її власноруч, більше тисячі метрів. При цьому співали і танцювали. Едуард, один із організаторів свята, інтерпретує значення цієї події так. Є така пословиця, що у кожного в серці дира розміром з Бога, і кожен заповняє то, чим може, але тільки Бог її може заповнити. Тому представники ведичної культури, вони затягують Бога обратно в своє серце, щоб він туди повернувся, там воцарився і навів там порядок. Робити це неодмінно слід із гарним настроєм. Ведична спільнота ділиться із глядачами дійства не тільки позитивними емоціями, але й традиційними індійськими солодощами. Таких шариків зі згущеного молока та печива зліпили близько 5 тисяч. І всі роздали гостям. Ясна Зоряна пригостила смаколиками нашу знімальну групу. Дівчина прибула до Дніпра із Сімферополя. Вона у ведичній культурі вже близько 7 років. Мені дуже сильно вдохновляє, коли люди друг к другу относятся очень внимательно, с любовью. И суть всех религий – это любовь. А Бог один как солнце, только называют его все по-разному. Ясна Зоряна з нетерпінням чекає на зустріч із почесними гостями свята. Серед них – Чатуратма Прабу. Він – один із учнів Свамі Прабхупади, який у ведичній культурі відіграє не менш важливу роль, ніж Ісус у християнській. Чатуратма Прабу за походженням американець, а за покликом душі – справжній громадянин світу. Ця релігія не для індійців, американців чи українців. Вона дістає рівня душі людини. Душа безсмертна у кожному із нас. Чоловіче тіло, жіноче, старе чи юне, чорне чи біле – все це лише оболонка. Душа – наша єдина одухотворена індивідуальність. Свято колісниць завершили великим концертом. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.